Всім привіт! Ви на каналі найкращих та позитивних новин з України. На жаль, в нашій країні зараз війна, і тепер я вам буду розповідати про найцікавіші події з визволення нашої країни. Відразу до вас прохання, ставте вподобайку, пишіть коментарі та робіть репост. Наступний випуск вже завтра ввечері буде на каналі. Приємного перегляду! На Запоріжжі знищено ворожий танк Т-90А. Штурмовики Закарпатського легіону знищили ворожий основний бойовий танк Т-90А. Танк армії ворога було знищено у Запорізькій області. У районі знищення ворожих сил працюють бійці 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Військовими зазначено, що для знищення ворожого Т-90А вистачило одного пострілу з протитанкового ракетного комплексу. До танку було прикріплено дві металеві бочки з додатковим пальним. На думку військових, це свідчить, що танкісти не сподівалися на своєчасну доставку палива і самотужки намагалися проїхати по території України якомога далі. Збройні сили України на Донбасі лише за одну добу знищили приблизно 300 ворогів та розтрощили цілий парк техніки ворога. На Донецькому та Луганському напрямках 21 березня ворог зазнав дуже значних втрат. Бійці угрупування об'єднаних сил протягом доби успішно відбили 13 атак ворога. Під час цих боїв було знищено приблизно 300 ворогів та низку техніки ворога, зокрема 14 танків, 8 БМП. 2 МТЛБ, 3 артилерійські системи, 4 автомобілі. Крім того, підрозділами протиповітряної оборони у небі над Донбасом було збито один літак ворожих військ та ще один підбито. Разом з тим зазначається, що захисники Маріуполя знищили один патрульний катер проєкту 03-160 «Раптор» та комплекс радіоелектронної боротьби «ЛР-3». Територіальна оборона Баштанки на Миколаївщині захопила три ворожі зенітні ракетно-гарматні комплекси «Панцер-С1» вартістю 15 мільйонів доларів кожен. Територіальна оборона Баштанки на Миколаївщині підбила та розібрала на запчастини ворожий зенітний ракетно-гарматний комплекс «Панцер-С1» вартістю 15 мільйонів доларів кожен. Два вцілілі комплекси баштанці, вірогідніше за все, передали Збройним силам України. Посилання на це відео я залишу в описі до цього випуску. З'явилися кадри знищеного ворожого бронеавтомобіля «Тайфун К». У мережі з'явилося відео зі знищеним ворожим КАМАЗ-6369-8 «Тайфун К». Стратком Збройних сил України у Фейсбуці повідомив, що рух опору на тимчасово окупованій території знищив новітній броньований автомобіль «Тайфун К», який було створено для Збройних сил та силових структур ворога. Місце події, дата, коли цей бронеавтомобіль було знищено, залишається невідомим. На офіційній сторінці управління стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача Збройних сил України зазначили, що ворожа техніка була знищена після того, як місцеві жителі повідомили бійцям руху опору місце перебування цієї рідкісної здобичі. Варто відзначити, що це вже не перший тайфун, який був знищений силами оборони України. Також раніше у соціальних мережах публікували фото захопленого українськими силами бронеавтомобіля «Тайфун К». Захисники міста Маріуполь також нещодавно знищили ворожі бронемашини типу «Тайфун К» та «Рись». Під час бою українські бійці також захопили відносно неушкоджений ворожий бронеавтомобіль «Тигр» та документи ворога. Українські військові захопили танки Т-72 БТРМ та Т-80 БВМ. Українські військові завдали поразки ворогу та захопили танки сучасної модернізації. 24-та окрема механізована бригада імені короля Данила завдала удар по ворогам на Луганщині. Як і йдеться у повідомленні 24-ї окремої механізованої бригади, військовослужбовці королівської бригади продовжують сезон полювання на ворожу техніку. Мінус 3 танки Т-72 БТР, 82 та МТЛБ ворогів на Луганщині. Після бою було захоплено відносно неушкоджений танк моделі Т-72 БТРМ. Також у Київській області завдано поразки ворогу, українські військові знищили не менше 3 бойових машин піхоти БМП-2.
Бійці також продемонстрували захоплений танк моделі Т-80 БВМ. Військові розбили артилерійську позицію ЗМСТБ армії ворога. Військові України знищили ворожу артилерійську позицію з гаубицями. Результати ураження ворогів було зафіксовано на безпілотник. По артилеристах ворога працювала українська 58-ма окрема мотопіхотна бригада імені гетьмана Івана Виговського. Повідомлено, що бійці 58-ї окремої мотопіхотної бригади знищили 5 одиниць гаубиць МСТБ з боєкомплектом. МСТБ – буксирована гаубиця калібру 152 мм. Гаубиця призначена для знищення артилерійських і мінометних батарей, танків та інших броньованих засобів, руйнування польових, фортифікаційних та інших оборонних споруд, придушення живої сили. Збройні сили України продовжують знищувати техніку та колони забезпечення ворогів, повідомляє Міністерство оборони України. Вороги продовжують втрачати техніку та колони забезпечення. Відповідне відео та фотодокази розмістило на своїй сторінці у Фейсбуці Міністерство оборони України. Посилання на це відео я теж залишу в описі до цього випуску. Знищення ракетою «Джавелін» ворожого БТР-82 потрапило на відео. Українські військові знищили ворожий бронетранспортер з американського переносного протитанкового ракетного комплексу. Військові застосували проти ворогів в одному з населених пунктів ПТРК «Джавелін». Влучання ракети по ворожому бронетранспортеру було зафіксовано на український розвідувальний безпілотник. Ракета влучила у бронетранспортер моделі БТР-82А. Сили протиповітряної оборони Дніпропетровщини знищили за сьогодні два літаки та безпілотник, як йдеться у повідомленні підрозділами, що знаходяться в оперативному підпорядкуванні однієї з зенітних ракетних частин Дніпропетровщини. Сьогодні знищено три повітряних цілі на Селобожанському напрямку. Силами протиповітряної оборони збито ворожого безпілотника та два бойові літаки країни-агресора. Тримаємо стрій, слава Україні! Ворожий літак знищено у Маріуполі, він безжально руйнував наше місто, повідомляє міська рада. Захисники України збили один із ворожих літаків, який нещадно знищував українське місто Маріуполь. Про це повідомляє Маріупольська міська рада, як і йдеться у повідомленні. Сьогодні є і добрі новини. О 16:45 в районі басейну «Нептун» наші захисники збили один із літаків ворога, який останні тижні знищував наше місто. Так буде з кожним ворогом, з кожним, хто зазіхнув на нашу свободу, на наше місто. На півдні України захоплено машину управління артилерії «Реостат». На південному напрямку ворожі війська втратили пересувний пункт розвідки та управління вогнем артилерії. Відносно неушкоджену машину управління артилерії 1В-11-9 «Реостат» було захоплено українськими військовими. Українські військові відбуксирували захоплену ворожу техніку за допомогою бронемашини «Козак-2». Машина 1В-11-9 «Реостат» – пересувний пункт розвідки та управління вогнем артилерії, сконструйований на базі БТРД. Нагадаємо, 8 березня українські сили також повідомляли про захоплення 1В-11-9 «Реостат». Вони використовуються у підрозділах для управління вогнем артилерійських установок. Танки Т-64Б1М вступили в бій з ворогами на вулицях Маріуполя. У боях в Маріуполі українські оборонці застосовують проти ворогів модернізовані танки Т-64Б1М. Танки належать українській танковій роті окремого загону спеціального призначення «Азов». Прес-центр формування Національної гвардії України повідомив про знищення бронетехніки ворогів. Як розповідають у полку «Азов», під час бою на вулицях Маріуполя було знищено 4 танки та кілька одиниць ворожої бронетехніки. Десантники на Миколаївщині збили іглою ворожу крилату ракету, 400 кг тротилу летіли в напрямку Кропивницького. Під час бойового чергування підрозділ протиповітряної оборони в небі над одним із населених пунктів Миколаївської області зафіксував і влучним пострілом з ПЗРК «Ігла» знищив ворожу крилату ракету, яка летіла в напрямок міста Кропивницького. Як йдеться в повідомленні, навіть страшно уявити, скільки б могло загинути цивільних людей, якби 400 кг тротилу впало на мирне місто.
Друзі, всім щира подяка за підтримку та перегляд. Йдемо вперед, ми обов'язково переможемо 100%, іншого варіанту в нас просто немає. Ще раз хочу вам нагадати, наступний випуск вже завтра ввечері буде на каналі. Бажаю всім міцного здоров'я, до наступного!